Треба зробити більше, щоб зруйнувати воєнну машину Путіна. Про це заявила президентка Європарламенту Роберта Мецола під час свого візиту до Києва. За її словами, наразі союзники України працюють над 14-тим пакетом санкцій проти Путіна, який, зокрема, передбачає, що сотні мільйонів євро російських активів будуть заморожені у ЄС. І крім того, під час своєї прес-конференції з Володимиром Зеленським вона додала, що європейці мають узяти відповідальність та посилити підтримку України озброєнням, системами ППО та надавати фінансову допомогу. Я можу зобов'язатися, ми будемо активними у допомозі Україні. Це демонструє мій сьогоднішній візит. Ми також з болем усвідомлюємо, що Україні терміново потрібно передати більше озброєнь та систем протиповітряної оборони, щоб Київ міг захистити себе від агресора. Європейці, нам потрібно взяти на себе відповідальність та посилити нашу підтримку України.